Друзі, всім привіт! Я далі продовжу виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк. Також, якщо є можливість допомогти в розвитку канала, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, Ми не сьогодні в нас знайдімося. завдання обслідування катакомб Амані. Нажимаємо Час прийняти. воздаяния близок. Друзі, погнали, я вам розкажу все по дорозі, що нам потрібно. Нам потрібно підпалити там сохших тролей. Нам дали ось таку іграшку, де вона? А, от вона. Ось такий пилаючий факел. Біжимо на це місце, де ці тролі. Я все вам там на місці вже детально розповім, що потрібно зробити для того, щоб закінчити це завдання. Але нам потрібно спочатку добігти. Друзі, завдання не важке. Просто потрібно трошки пробігтися в одну сторону, потім назад. І все, завдання у нас виконане. Зараз ми обслідуємо всі катакомби Амані. Друзі, дивіться, ми от в цій зоні, нам потрібно забігти от в цю пещеру. Тобто, бачите, зона в нас зараз катакомби Амані, і от у нас є тут такі трупи, да? Ну, тобто, типа, от вони. Просто нажимаємо праву кнопку мишки по ньому, я і все. Не можу чого не можемо використовувати цей фагл, бо то, що він в откаті. От зараз відкат відбувся. Все, ми підпалили також ще одного. Можете собі поставити ітем предмет на панель. І після цього просто бігаєте і палите їх. Тільки поки де. Все. Якби от нам потрібно 10 таких штук підпалити. І сохші остатки тролей. Просто навіть нікуди не потрібно бігти, от в цьому кругу просто бігаємо і все. Діло в тому, що поки ми дійдемо до першого, виходить, підпала, у нас вже відкотиться цей ітем предмет, і ми знову можемо палити повторно. Тобто ви поняли, да? Отак по кругу бігаємо. Бігаємо і палимо. Потім опять цей. Потім опять вернемося до тих самих, де ми тільки що були. Предмет ще не готов. Так. І знову біжимо. Можна до цього. Тут їх 4 штуки, я так поняв, лежить. 1-2 там, 3 тут і 4 вон біля входу. Так, нам ще потрібно спалити двох. Нужно подождать. Тобто вони швидко відкатуються, так що якби довго тут. Ну, тобто часу в нас тут довго не займається. Все, друзі, ми підпалили цих 10 висохших тролей. І нам потрібно повернутися до того самого NPC, де ми взяли це завдання. Для того, щоб закінчити його. Побігли в село. Так, тут я не перебіжу. Хотілося перебігти, звісно, через цю його горку. Ей! Блін, сорян, друзі, сорян. Чуть-чуть тупанув. Я забув вам сказати, що потрібно ще в пещері чуть-чуть пробігтися для того, щоб вивчити місцевість цієї катакомби. Ну, тобто цієї пещери. Блін. Я щось так обрадувався, типа оцих зразу підпалив і все. Зараз все, я зараз вам покажу. Нам потрібно забити от за ту горку. Зараз я покажу. От за цю.
Вот сюда пробегаем. Пробігаємо далі, потім нам треба буде направо. Тільки треба чуть-чуть ось з мокру перебити. Головне, щоб вони мені зараз тут не надавали. Ще хиляємо, блін. Друзі, повертаємо направо, і нам потрібно забігти до цього костра. Все, бачите, ціль досягнута. Все, тепер біжимо швидко назад. Що я маю на увазі? Куди назад? Назад це маю в виду з цієї пещери, тобто з цих катакомб Амані. Ух, блін. Нормально. Що чую, я не мав отримати нормально так під задницю. Мав міг впасти, але. Але в нас була отхилка на фулку. Да, відстаньте від мене. Да, блін, так обідно якось я провтикав, то вам показати, що там потрібно було ще. Ну, типа, іслідувати. Зробити розвідку всередині катакомб цих Амані. Друзі, біжимо в селище, щоб здати це завдання. Друзі, ми в цьому селищі. Як ви бачите, NPC показує нам, що ми можемо здати завдання, все зробили, то що він просив нас. Підходимо до нього, розмовляємо з ним, віддаємо йому факел і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все. На цьому все. Всім гарного перегляду. Тобто дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Всім пока.